Сьогодні весь католицький світ охопила різдвяна лихоманка. Ялинки, прикраси, подарунки – їх обожнюють і дорослі, і діти. Та Різдво святкують не лише люди, а й брати наші менші. Цього дня тварини в зоопарках по всьому світу отримали різнобарвні пакунки зі смачними подарунками. Тортики з рибою для ведмедів, горішки та фрукти для мавп, а для коал – найсмачніші евкаліптові листочки. Вольєри прикрасили ялинками і новорічними кульками. Різдво – це свято для всіх.